В Україні скасовано вихідні дні на другий день Великодня, а також 2 та 9 травня. Отак, статтею 6 закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану встановлено інші правила на період воєнного стану. Тому 25 квітня, 2 травня та 9 травня є звичайними робочими днями, робота в яких оплачується у звичайному порядку.